Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло з життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус озвався і сказав їм, істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі у Христі, брати і сестри, в сьогоднішній день святкуємо величне свято Пресвятої Євхаристії, через яке кожен із нас може побачити, наскільки була велика любов Господня до людини. Господь перед своїм вознесінням на небо говорить наступні слова: «Не залишу вас сиротами». Сьогоднішнє свято – це є видимий знак цієї обіцянки, де Христос залишається посеред нас і буде з нами через Пресвяту Євхаристію до кінця світу. В сьогоднішній Євангелії євангелист Іван порівнює, що було в Старому Завіті і що Христос приносить у Новому Завіті. Христос каже, батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Напевно, що дуже добре знаєте цю історію, яка трапилася в Старому Завіті, де у книзі Виходу, а конкретно в 16 розділі, ми можемо, власне, почитати і дізнатися, що ж це сталося з ізраїльським народом у пустині. Пригадуєте собі Мойсея, який виводить ізраїльський народ із єгипетської неволі. Пригадуєте собі, напевно, що коли фараон, дізнавшись про те, що Мойсей тайкома виводить цей народ, посилає військо. І той народ, який вже крокував, був перед цією рікою Йордан. І практично їм перейти ріку Йордан неможливо. Але Господь робить перше це чудо, де ці води розходяться, люди проходять із Мойсеєм. І після того, як люди пройшли, Господь топить це військо фараона. Люди, крокуючи далі, дійшовши до середини пустині, почали дуже сильно нарікати. Ми не маємо що тут їсти, ми не маємо хліба, ми не маємо м'яса. Як би не було в тій єгипетській неволі, але ми там мали все. Ми мали хліб, ми мали м'ясо, ми мали воду. А тут нас Господь через Мойсея вивів цю пустиню, і ми тут ще помремо. Мойсей пішов на молитву із Господом, і Господь каже, я не залишу цей народ. Сьогодні вечором
я дам вам м'ясо. Завтра я вам дам хліб. Пізніше приходить цей вечір, і прилітає дуже багато тих перепелиць, які сіли, немов би, для того, щоб люди спожили це м'ясо. На другий день люди, відпочивши після сну, виходять на вулицю і бачать, немов би, сніг є вкритий. А це є ця манна, яку Господь послав цьому народу, щоб він не загинув. Дуже багато знаків Божих люди бачили на цій дорозі із єгипетської неволі до обіцяної землі. Але все одно дуже багато разів вони нарікали. Після того, коли вони дістали цю манну, вони почали нарікати: ми не маємо що пити. І Мойсей знову ж таки йде на молитву до Господа і каже: народ знов нарікає. Господь каже: підеш до тієї гори, вдариш по горі, і потече вода. І так сталося. Дуже цікава історія людського спасіння, яка почалася із цього ізраїльського народу. Але Господь говорить, що батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це є хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Пригадуєте, як вже у Новому Завіті Господь зібрав своїх учнів, те, що ми називаємо на святу вечерю. Взяв хліб і каже: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пізніше взяв келих вина і каже: пийте з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. І пізніше Господь каже: це чиніть на мій спомин. Кожна свята літургія, яка правиться на землі, вона правиться на спомин цього, що Господь залишив нам. І ми, як люди віруючі, маємо, немов би, відповісти на ту любов Господню через Пресвяту Євхаристію, яку Господь залишив для нас. Саме тому багато людей стараються виконати цю третю Божу заповідь: пам'ятай день святий святкувати, прийти на святу літургію, прийти помолитись, подякувати Богові за прожитий день, за прожитий тиждень, і знову ж таки з крухою у серці просити Божого благословення на майбутнє. Пресвята Євхаристія – це є величезний дар, даний Богом людині. Але це є також величезна сила для людини віруючої. Господь говорить: як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Для людини віруючої зростати в Божій любові, в чеснотах, у святості є практично неможливо без святої літургії, без Пресвятої Євхаристії, щоб не живитися тілом і кров'ю Господньою. Господь, навіть видимий спосіб, є між нами у церкві. Кожен із вас знає це місце, яке називається Кивот, де зберігаються постійно святі тайни. У кожному храмі, який є збудований на землі, є це спеціальне місце, де Господь перебуває у храмі, де людина також може молитися, випрошуючи для себе багатьох Божих ласк. Не випадково Свята Церква встановила це свято Пресвятої Євхаристії, щоб заохотити нас, щоб показати нам запоруку нашого спасіння, де ми повинні брати ці сили для нашого духовного життя і зростання у святості. Але апостол Павло в сьогоднішньому апостолі також нас перестерігає: якщо хто їсть
і п'є тіло Господнє, не розрізняючи, суд собі їсть і п'є. В цьому посланні до коринтян він хотів коринтян навчити щось інше, що це не є проста трапеза, що ми собі сіли за стіл, прикликали своїх друзів, рідних знайомих і, скажімо, з'їли цю страву чи напилися чогось, це є щось більше. До цієї трапези Господньої ми повинні бути готовими. І ми повинні розрізняти одне від другого, що на трапезі Господній ми споживаємо тіло Господнє. І ми повинні бути до цього готовими. Знаєте, дуже часто так трапляється, що людина не розрізняє. Може бути в великому гніві, в ненависті, в інших тяжких гріхах і все одно йде до святого причастя. Людина не розрізняє. Тому що для того, щоб причащатися, ми мусимо примиритися. Ми мусимо покаятися. Ми мусимо висповідатися. І тому Свята Церква навчає, що до святого причастя ми повинні підходити, не маючи тяжкого смертного гріха. Тільки в тих, як то кажуть, легких повсякденних гріхах Церква дозволяє людям приступати до святого причастя. Чому? Тому що перед причастям священник каже: «Святе є святим». Кожен із нас має максимально бути наближений до святого Господа. І тільки в такому стані, освячуючому, ми можемо приступати до святих тайн. Нехай Господь у Пресвятій Тайні Євхаристії скріпляє нас, додає нам наснаги на дороги нашого духовного життя, оскільки дуже нам є потрібно Його Божої благодаті, дуже нам є потрібно Його підтримки, яку Він надає нам через святу тайну Євхаристії. Амінь.